Ще не Бровар, але вже й не військове містечко. Просто вулиця 1 травня. За останні роки ми тут практично не бували. Невже тут нічого не відбувається? Спробуємо дізнатись. Вулиця 1 травня простягається вздовж річки Уж аж до кінця Бровара. Втім, лише у цій частині є багатоквартирні будинки. Їх почали зводити у 30-ті роки для потреб військовослужбовців Коростенського гарнізону. Сьогодні тут живуть в основному цивільні, але не всі. У мене був чоловік військовий, але ця дама, вона та гражданських тут багато вже, поняла. А раніше було багато військових, так? Ну всі, мабуть, були військові. Это все для военнослужащих. Здесь была воинская часть. Мы жили в одной комнате, 4 человека. В этой комнате, вот в этой, здесь 9 квадратных метров, жило 3 семьи. Але з часом люди викупили житло і тепер живуть в індивідуальних квартирах. Втім, ще не всі. В окремих будинках все ще актуальним є явище під назвою «комунальна квартира». Ну, вона й зараз там. І зараз комуналка. Просто, да, надо мною 3 сім'ї, на третьому етажі 2, там в нашому під'їзді. У цьому райончику є один магазин, сміттєві баки пусті і чисті, дороги поасфальтовані, є дитячий майданчик. Взагалі-то тут доволі комфортно. Одні начальники. Тут начальники живуть? Щодо великих начальників вдаватись у подробиці не будемо. В передачу вони все одно не потрапили. Натомість є юні гімнастки. Ох ти! З ким дружиш? З Машею, з Віроною, вона тут сидить. І за той, теж Віро, її звати. Нам все це подобається. Ніхто вас тут не ображає? Ні. Ображають хлопці, да. Отеті. Ну, один там всього лиш хлопець наш ображає. Ну ви ж не можете одним розібратись, троє дівчат? Так. Да. Ми вже звали родителі один раз. Да. Вирішили проблему? Так. Да. Да. Ага. Ми бачимо, у вас тут багато слив, абрикос. Рвете? Да. Да. Так. Вообще нашу вулицю надо було назвати абрикосова вулиця. Цей район дуже багатий на фрукти. Зараз на 1 травня вітамінний сезон. А що тут смачного є? Сливи. Сливи рвете? Да. Смачні? Да. Тут роздають безкоштовно абрикоси. Да, вона знайома пригласила нас. Ані, мені нафіг не потрібно, мені одніх так їсти хочеться жрати, потім вмираю. Бо я вже з'їла 5 штук. Для тих, хто все ще не зовсім зрозумів, про яку частину міста ми говоримо, то ось вам декілька орієнтирів. Перший – це річка. Вздовж вулиці 1 травня побудований кам'яний парканчик. За ним – кущі, а там – річка. Ось 10 років тому тут було повно відпочивальників. Прямо тут, ось на цьому камені, було складно знайти місце. Сьогодні ж тут так самотньо, що аж страшно. Знаєте, де водоканал? Да, це ви аж туди йдете? Да. А чому не хочете ближче покупатись, де камені тут? А як нам перепливати? Ні, на цьому березі. Ні, ми не хочемо. Ну там вода грязна. Річка поруч, і отак все заросло. Як? Ну то що, я буду тобі там траву виривати? Ну вам не страшно туди ходити? Я нікуди не хожу, дядька, я не можу. Тут наводили порядок, і все було добре, а що ці прошлі ріки, цей рік щось ніхто не перед Паскою обично все робили, а це зараз ніхто щось нічим не займається. Асфальт вже там позаростав, тротуара майже немає. Це місце дуже живописне. Навіть каміння, наче хтось спеціально розкидав таким чином, аби люди змогли якнайзручніше розташуватись. Але сьогодні ці берега ідеально підходять для любителів усамітнитись, якщо ви розумієте, про що ми. О,
Вам не страшно туди ходити? Да, ми привикли, ми ходимо. Да. Там наркомани лазять. Да? Да. Ну, мы не слышали такой информации, я не знаю, может быть и действительно, но как-то мы не попадали. Не доходять до вас. Да, не... Ще один орієнтир району, про який сьогодні йде мова – велике кам'яно-обробне підприємство, яке діє тут вже років 20. Робота з каменем складна і брудна. До того, як стати плитою, декоративним елементом або вазою, камінь, який добувають у кар'єрах, проходить довгий шлях обробки. Скажіть, будь ласка, що з цього блоку будуть робити? Слябу. Ну, ось такі сляби йдуть в основному на столешні. Ну, от кухонні столешні роблять, там мойку врізають, чи там газову поверхню ставлять, і так далі. Ми вирізаємо, поліруємо торці, і виходить така продукція, я можу вам показати, або подоконники можна зробити. У цій галузі є багато нюансів. Взяти хоча б граніт, він є різний. Ось це, наприклад, найдорожчий. Такий шматок коштує 20 тисяч гривень. Його добувають у селі Лізники. Село Лізники, Хорошевський район. В Топоріщах направо. З його зроблений мавзолей повністю. А от сам Петро Миколайович любить вироби з лабрадориту. Не надто дорогого матеріалу, але дуже оригінального. Глубше виходить. Ось подоконник, як він переливається, він такий на темному фоні, як зоряне небо, як галактики. От другий раз картинки галактик показують. Є даже його кар'єру багато, штук 30 різних видів є з оттінками. І один даже є, називається галактика Блю. Великих підприємств тут більше немає, як і будь-яких закладів чи супермаркетів. Є болото неподалік підприємства. Вони обидва входили у територію військової частини, яку у другій половині 90-х розформували. Тут іноді можна зустріти рибалок, але сьогодні лише мисливці за скарбами. А в районі цього болота колись варили пиво. Тут стояла броварня на початку 19 століття. Саме тому мікрорайон, який знаходиться ось там, має назву Бровар. Про це свідчить карта 1823 року. Але ми повертаємось у двори, аби дізнатись, чого не вистачає мешканцям вулиці 1 травня. Хотіла, що були такі під'їзди, що ліфтами були. Ти хочеш ліфт, щоб був? І щоб було не грязно так сильно. А взагалі у вас тут як можна характеризувати район? Тихий, хулігани є, немає? Ні, нема. Коли того нема нікого. Оце дітки бігають, даються. А ця дівчинка хто? Це Вероніка. Вероніка. Вона ким грає? Вона грає жовтою розою більше. Так, жовтою розою. Ти хто? Жовтенька роза. А що це таке? Це така роза, яка носить брання і пугає всіх людей на Хеллоуін. Що б ви хотіли, можливо, щоб тут з'явилося? Ну, не знаю, вроді ми всім довольні. Щоб виросли абрикоси і вишні. Thank you.
хотіли з Діною домик на дереві. Ага. А ви батькам казали? Так. Да. А вони вам що? Вони не хотіли нам робити. Нам пофіг, ми сидимо в хаті, як мухомори, голодні і голі боці. Поняли? Що нам вистачає? Хати розвалені. Ага, якщо, може, там десь покажете, от у нас закон же, я такий, я ж колись читала. У нас нема ні ОСББ, і нас не беруть вже перший ЖЕК наш дом. Ну, воно нам і хорошо, ми цього рік так тримаємося, да? Ми не платимо за квартиру, допустимо. А тут ЖЕК все одно ж нічого не робили, якщо на тип А чому ви не створюєте ОСББ? Як нам все це розвалюх і взагалі кухня? Асфальт хотілося б. Так у вас же вроді були жінки. Не у всіх. Там, виходить, постійно у нас грибок. Виходить, підвал, і вода вся стікає. Ями такі, асфальта нету. Вся вода туди стікає. І перший етаж мучається грибок чорний, і до нас йде. Кришу треба починити. Криша у всіх там уже гнилає. Тому що там уже палець стукнеш і проткнеш бревна. Скажіть, будь ласка, ваші будинки відносяться до ЖЕКу? Чи да, можливо... ЖЕК-1. У нас, ЖЕК-1. Да, у нас нам... Ну, от перекинули. Був ЖЕК на воєнном городке, а зараз ми вже відносимося к ЖЕК-1. Ну, поки ми ніяких таких забот не увиділи. У нас вон скамейка возле... У нас скамейка возле під'їзду. Колченога на одной этой самой. І нам ніхто не міняє. Ну, може бути, це треба заявку робити? Я не знаю. Наверно. Да. Мешканці 1 травня прийняли нас душевно і навіть запрошували в гості ще. І хоч це і не окремий мікрорайон, і навіть не ціла вулиця, а лише її частина, все ж достойна уваги.